Вітаю в ефірі студії «Репортер». Я Віталій Хемій. Говоримо сьогодні про будні центру інтегрованих послуг. Ради вітати в нашій студії пані Євгенію Абрамову. Добрий вечір. Добрий. Ми час від часу звіряємо стрілки годинників, як працює цей заклад. Є дуже почтовий привід. Змінюється поступово центральна влада. Хтось там з нетерпінням чекає на зміни, хтось змін боїться. Але я так розумію, що центр інтегрованих послуг дуже важлива структурна одиниця для міста Одеси, працює в штатному режимі. Розкажіть, будь ласка, як відбувається ця робота в спекотну пору? Ми дійсно працюємо в штатному режимі. Хочу нагадати одеситам, що місяць тому одеський міський голова підписав узгоджене рішення з головою сервісного центру МВС про запровадження, надання через ЦНАП декількох послуг сервісного центру МВС, а саме видачу водійських прав та реєстрацію в деяких випадках транспортних засобів. Тобто ми наразі здійснюємо закупівлю додаткового обладнання, яке необхідне, і сподіваємося найближчими місяцями розпочати надавати одеситам ці послуги. Це щодо новел. Паралельно ми ведемо перемовини, вони на завершальній стадії з обласним центром зайнятості щодо дозволу на працевлаштування іноземних громадян. Вже я говорила навіть в вашій студії, тобто ми вийшли на фінішну пряму також найближчим часом. Ми розпочнемо цю співпрацю. Ми перевели надання послуг у облдабі в режим електронного документу обміну. Тобто, скоріше наші колеги отримують ці документи. Тобто, це пришвидшує прийняття рішення. Що стосується детального розвитку, ми зараз також вступили в перемовини з обласним територіальним управлінням юстиції в Одеській області щодо включення ЦНАПу Одеської міської ради до переліку ЦНАПів, через які надаються послуги юстиції. Тобто ми поступово розширюємо спектр послуг і розглядаємо ці питання, починаємо розглядати формування бізнес-кейсів або соціальних кейсів. Ну, наприклад, ми наразі підготували і зараз будемо спрямовувати цей проєкт регламенту взаємодії між органами влади щодо погодження, наприклад, схем паркувань. Це дуже складна наразі процедура, вона врегульована постановою Кабінету міністрів України, але це нам не забороняє оптимізувати обмін інформації, запровадження надання всіх етапів через ЦНАП. Наразі зі всіма міськими структурами рішення узгоджено, навіть проведено нараду з патрульною поліцією, дійшли висновку, що у зв'язку з тим, що патрульна поліція в Одеській області, в місті Одесі не є юридичною особою, треба узгодити це з Нацполіцією України. Будемо зараз готуємо відповідне звернення з проєктом. Це для представників бізнесу тільки спростить процедуру. Тобто представник бізнесу задум такий, приходить до ЦНАПу, подає заяву про розробку та затвердження схеми паркування, вказує, скільки паркувальних місць він бажає, в якому місці, і подає первинний перелік документів. Далі вже адміністратор отримує всі необхідні документи, в тому числі всі реквізити на оплату платних етапів буде підприємець отримувати на свою електронну пошту і відсилати скани. Тобто така є ідея, щоб підприємці не витрачали час на біготню між органами влади. Сподіваємось, що отримаємо позитивний відгук від Національної поліції і найближчим часом запровадимо такий перший кейс в Одесі. Вже питання, яке завжди мене цікавить, як працюють районні філії центру адмінпослуг. Ми знаємо, що дуже яскраво відкривалися і минулого року. Чи є життя в них, чи приходять люди, чи персонал працює в належних умовах?
Ну, в нас, дякую тому міському голові Богові, що в нас ціна Одеської міської ради є пріоритетом для і міської ради, і для міського голови, тому з фінансуванням все добре. А що стосується роботи, так, функціонуємо в штатному режимі, одесити може спостерігати за роботою на нашому каналі в Ютуб, ДНАП ОМР, ви бачите в режимі онлайн всі підрозділи ЦНАПу, фронт-офіси, тобто ви можете подивитися в будь-який час, скільки людей, як працюють працівники, це ми пишаємось тим, що ми таке запровадили таку прозорість для одеситів. Що стосується напруженості, зараз хочу звернутися до одеситів, хто планує подорожі, враховуйте, що таких вистачає одеситів, тому навіть незважаючи на те, що держава гарантує, що за 7 днів можна виготовити закордонний біометричний паспорт, плануйте з відповідним запасом часу, для того, щоб, тому що є, ми спостерігаємо підвищення попиту, особливо це стосується тих одеситів, які не мають ще жодного біометричного паспорта. Тобто, у разі, якщо ви подаєте документи на обмін паспорта книжечки внутрішнього на ID-картку або паспорта за для виїзду за границю на біометричний паспорт, пам'ятайте, що коли ви подаєте за скороченою процедурою, через те, що відбувається встановлення особи, під час видачі першого біометричного паспорту час може бути продовжений. Тому я раджу це враховувати в своїх планах. Ну, я знаю, що дуже такий попит є, і десь вже на серпень лише приймають. А ми зараз збільшуємо кількість ліній, ми скорочуємо, набираємо додатковий штат, як ми обіцяли. І зараз ми вже скорочуємо і обзвонюємо людей, які були записані на серпень, і пропонуємо прийти до нас раніше. Во всі часи була проблема з київським агрегат-машиною, яка друкувала ці паспорти. Були обіцянки, що запустять там другу лінію, другу величезну машину поставлять. Як зараз відбувається? Це вони витримали всі свої обіцянки і минулого року вже виправили ситуацію. Але це сезонний такий сезонне підвищення попиту пов'язане саме з тим, що люди активно в літній період відпочивають. Частіше за все буває таке, що батьки вважали, що у всіх біометричні паспорти, а перед від'їздом виявляється, що в когось паспорт отриманий був в 2014 році або в 2015, коли ще не всі отримували біометричний, був вибір, і людина обрала не біометричний. Тобто раджу пильно дивитися свої документи для того, щоб не зіпсувати собі подорож. Чи змінюється цінова політика щодо замовлення ID-карток внутрішнього користування і закордонних? З 1 липня планується підвищення адміністративного збору. Ми про це повідомляємо на нашій сторінці Facebook, на нашій сторінці на сайті Одеської міської ради. Але при цьому для соціально незахищених категорій громадян в нас є пільга, яку надала Одеська міська рада в частині адміністративного збору, які зараховуються в міський бюджет, повністю людина вивільняється. Тобто людина, яка зареєстрована на території Одеси, тобто одесит має цю пільгу. Це я акцентую увагу для іноземних громадян, які, вірніше, громадян України з інших регіонів, з інших міст Одеської області, населених пунктів. Ви можете закордонний паспорт замовити в ЦНАПі в Одесі, але пільга на вас не буде розповсюджуватись тільки для одеситів. Це трошечки буде стимулювати одеситів, які не зареєстрували місце проживання, зареєструватись в місті Одесі, коли вони постійно проживають, і скористатися тими пільгами, які надає Одеська міська рада. Нещодавно до Одеси приїжджав прем'єр-міністр Чеччини, прем'єр-міністр пан Гройсман на муніципальний форум, і відкривав цей форум, як ми пам'ятаємо, пан Труханов. Він пригадав роботу Центру інтегрованих послуг на Хосівській і знову згадав ці не досить приємні
справи, які ініціювала і НАБУ, і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Як взагалі працюється в таких, так, на вас, можливо, не впливає, але все ж таки атмосфера така неприємна, можливо, якось психологічно давить на це все? Ви знаєте, ми вже всі разом в одному приміщенні, центральний офіс, і хочу сказати, що в нас дуже позитивне це відобразилось на кліматі в самому ЦНАПі. Бо наші працівники, вони такі ж одесити, громадяни України, вони мають право на гідні умови праці, і нарешті ми змогли їм це забезпечити. І нам дуже прикро, що це питання політичне, і ми всі це розуміємо, з розумінням до цього ставимось. Але що стосується 15-го українського муніципального форуму, я також сьогодні відвідала його, вчора не змогла, бо готувалася до сесії обласної ради. А що стосується сьогоднішнього, дійсно, це дуже корисний захід. І завтра ми чекаємо делегацію з форуму, будемо їм показувати, представникам Ради Європи, показувати наш ЦНАП, тобто вони виявили зацікавленість побачити цей об'єкт і інфраструктуру, який був створений Одеською міською радою виключно на кошти одеситів, одеського бюджету, без жодної копійки міжнародної, технічної або іншої допомоги. Ну, скільки я знаю, це не вона, що ЦНАП на Косівській, він є таким місцем притяжіння для всіх гостей міста Одеси, чи будь-то там чиновники з інших міських, обласних рад, це представники там європейської спільноти, також приходять і чомусь, можливо, даже вчаться навіть. Почали приїздити. Перший рік було дуже складно, бо той імідж, який нам, на жаль, створила НАБУ, відштовхувала наших колег і українців, і іноземних експертів. А зараз ми пишаємось тим, що ми маємо таку увагу. А з свого боку, ми намагаємось популяризувати це місто. Ми провели дуже цікаву акцію до Дня Європи. В ЦНАПі, в всіх підрозділах відбувався розіграш таких пам'ятних призів. Ми зробили з логотипом футболки ЦНАП, з логотипом Євросоюзу та ЦНАПу. Розігрувалися чашки з нашим логотипом, календарі, розігрувалися побажання, розігрувалися ще солодкі подарунки. І це викликало наших відвідувачів дуже позитивні такі емоції. Тобто ми робили приємним їм відвідування ЦНАПу. А до Дня захисту дітей ми провели велике свято. І був конкурс малюнку, щорічний вже він став. І мастер-клас з розмальовування пряників, і аквагрим, і ігри. Тобто для малюків дуже цікаве було 1 червня. Така сімейна атмосфера взагалі панує і щодо там заходів, які ініціює там ЦНАП, і взагалі щодо роботи персоналу, це я вже відмічав. Але це проходить на Косівській 2, але хотілося б також запитати щодо такої виїзної роботи. Ми слідкуємо за не лише там захищеними слоями, верствами населення. Є люди, які, на жаль, мало мобільні, які у них обмежені можливості пересування. Людям також потрібно якісь послуги адміністративні, там, зміни паспортів. Є якісь подвижки в нашій державі, що можна приходити до цих людей вирішувати? Ми виїжджаємо для надання всіх послуг, крім біометричних паспортів. Це нам не надало такі повноваження держава, на жаль. Це виключно прерогатива міграційної служби, і я знаю, що для того, щоб вони виїхали, їм треба принести довідку про те, що людина не може приїхати. Ми такі речі не вимагаємо, ми виїжджаємо, навіть якщо людина тимчасово не пересувається, або після пологів, тобто ми
ми такі для одеситів вимоги не висуваємо, ми більш демократично ставимось, і в нас ці послуги безкоштовні. На жаль, ми з задоволенням закупили б мобільне робоче місце і виїжджали, але нам це не дозволено порядком. Всі інші послуги, які є, і підприємницькі, і з реєстрації зняття, з реєстрації, навіть для отримання паспорту, для вклеювання фото по досягненню віку, дозволи, неважливо, витяг із геокадастру, ми виїздимо додому і приймаємо документи і привозимо готовий результат. До речі, в березні, в квітні, напевно, було багато питань щодо людей, які хотіли проголосувати, але щось було там з пропискою, щось було там з реєстрацією. Включалися в процес? Ми, звичайно, включалися в процес. Ми працювали і всі дні, коли працювали реєстри виборців, і навіть в день виборів ми працювали на видачу готових паспортів, які одесити не встигли отримати. І в кожного дня голосування були відвідувачі, які приходили за своїми паспортами. Ми сподіваємося, що вони далі йшли, користувалися своїм правом обрати собі президента. Ми бачимо, що дійсно Одеський центр інтегрованих послуг, він один з лідерів в Україні, але ви ще паралельно виконуєте функції депутата обласної ради. Напевно, у вас болить і за наш регіон найбільше в Україні. Як взагалі райони Одещини, райони центри, які теж звітували кілька років тому, що відкриваються у них ЦНАПи, такі прозорі кабінети, сам був в декількох, вони реально працюють також, у них є всі можливості, щоб оказувати ті ж послуги, що і Одеський ЦНАП. Справа в тому, що всі наші колеги, які брали участь в певних програмах, наприклад, в програмі «Юліт», в яку ми не можемо потрапити через свій масштаб, вони всі успішно, достатньо успішно працюють в тій чи іншій мірі, але вони, участь в програмі їх підтягує під певний стандарт. Що стосується чи так, чи ні, як ми, треба розуміти, що в Одеській області одне місто-мільйонник. На всю Україну нас 4 залишилось таким статусом. Тому не обов'язково, щоб районні ЦНАПи, ЦНАПи міст обласного значення були такі ж потужні, як обласний ЦНАП, бо в них навіть не той перелік послуг. Тому ми з колегами з асоціації міст, з асоціації ЦНАПів відпрацювали пропозиції щодо формування рекомендованих, обов'язкових переліків послуг, які мають надаватися ЦНАПами певного рівня і певного типу. Це допоможе українцям розуміти, потрапивши до іншого міста, куди звертатися за тією чи іншою послугою. Тому що зараз в Україні цього року в вересні буде 7 років, як прийнятий закон про адміністративні послуги. Тобто з точки зору розвитку держави і суспільства, і суспільних відносин, це достатньо молодий вік. І ми всі напрацьовуємо досвід ці роки. Наприклад, ЦНАП міста Одеси – це структурний підрозділ. Тобто всі, хто працює в ЦНАПі, всі підлеглі Одеського міського голови і підпорядковані директору ЦНАПу. А є ЦНАПи в Україні, які є робочими органами, де управління або департамент забезпечує комп'ютерною технікою, електрикою, водою, зв'язком, інтернетом, все. А працівники в цьому приміщенні відносяться до різних організацій. Це називається робочий орган. Є переваги та недоліки кожної системи, але ми дійшли до висновку, що не може бути обов'язково уніфікований тип, бо є ментальність, наприклад, є міста, наприклад, навіть обласного значення, де 300-400 тисяч населення і мільйонників, в нас різні потреби, навіть у наших громад, у наших мешканців. Тому те, що одеситам підходить, може не підійти до мешканців Тернополя, наприклад, бо різний тип міст. Точно також те, що підходить одеситам, не завжди підійде мешканцям Татарбунар або Болград.
раду. Він їм не треба той масштаб, який в нас є. Ми навіть їм завжди рекомендуємо відвідати наші районні представництва для того, щоб побачити, як можна створити маленький ЦНАП, тому що в них і менший перелік послуг, і менший потік людей. Дякую, пані Євгенія, як завжди, змістовну розмову. Завжди раді бачити вам. Успіхів вам, вашим колегам, вашій команді. Важливі праці на користь міста і нашої країни. Дякую. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.